40-сантиметрового сома Віктор Лисаконь знайшов поряд з насосною станцією сьогодні вранці. Чоловік каже, забруднення ставку почалося в ніч на 19 жовтня. Була вода до трьох часов світла, а після трьох часов стала дуже воняти і дуже темна вода зробилася. А коли рано я вже вийшов, що розвиднялося коло ставу, зробилися повно п'ятна. Тут все повністю було отаково, як зараз тут воно, то просто розігнав вітер. Сміріт самошедший пішов звідси. Хімію скинули з сахарного заводу. Тут діти купаються, рибу ловлять, риба вам почала дохнути. За словами Віктора Бобіна, ставок орендує Неркевицький цукровий завод для забору води на технічні потреби підприємства. Водойма ближче до берега вкрита 20-сантиметровою смердючою плямою. Під нею вода має світліше забарвлення. Вода має вигляд розбавленого молока, давайте так скажемо. Так? Ну це і запах відповідний, ви чуєте, це треба бути. Значить, попадає в став вода з охолоджувачів у нас завода. Не кондиційна, не така вона повинна бути. В такій воді, напевно, не буде, якщо так довго буде продовжатися, не буде ні риби, нічого, неможливо навіть буде покупатися. Добавляю, так розумію, якісь реагенти додають, щоб осаждати цю воду від суміші сторонньої. Ну, воно йде все в став і буде осідати тут. Це якась пленка, я не можу сказати, це треба брати аналіз. І відповідно, що спеціалісти це сказали. Петро Поплавський попрацював на Неркевицькому цукровому заводі 42 роки. Чоловік каже, що знає технологію очистки. Насосна станція, яка знаходиться біля на ставку, вона качає холодну воду в завод на конденсаторі. От з тих конденсаторів гаряча вода поступає от сюди, на ці ставки охолоджувачі. І тут вона повинна охолоджуватися і вертатися назад на завод. Но так як насосна станція працює, не працює, можна сказати напряму, вона не працює. Вода, вся ця грязна вода, гаряча грязна вода тече в став. Віктор Музика живе за 350 метрів від відстійників. Чоловік каже, вдень смороду менше. Нічний час, дуже сильний запах, вплоть до того, що просипаємося ночі. Від цього запаху. Сьогодні на ставку проводили забори води працівники Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області. Від коментарів вони відмовилися, пославшись на те, аби ми подали офіційний запит. Поспілкуватися з керівництвом цукрового заводу ми не змогли. Як можна поспілкуватися з вашим керівництвом? Ну не знаю, директора нема. Ну що я можу вам сказати? А головний інженер є? Не знаю. На прохідній Неркевицького цукрового заводу охоронниця заявила, що директор відсутній, а крім нього зі знімальною групою більше ніхто не спілкуватиметься. Проте за кілька хвилин повідомила, керівництво до нас таки вийде. Минуло більше години, однак ніхто зі знімальною групою так і не поспілкувався. Ми надіслали запит до Державної екологічної інспекції у Хмельницькій області, аби вони прокоментували ситуацію, котра сталася у Неркевицькій водоймі. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.